Позачергові парламентські вибори пройшли напередодні в Ізраїлі. Голоси ще рахують, але вже зрозуміло, що більшості не отримав ніхто. Що ці результати означатимуть для України? Дивіться у матеріалі. Підрахунок голосів ще триває, та вже зрозуміло, переконливої перемоги не здобув ніхто. Головні суперники – партія Лікуд на чолі із чинним прем'єром Нетаньяго та об'єднання «Біло-блакитні» під проводом колишнього начальника генштабу Ганца набрали приблизно однакову кількість голосів. Це повторні позачергові вибори. Попередні відбулися у квітні і принесли перемогу партії Лікуд, хоч і з невеликим відривом. Тоді Беньяміну Нетаньяху не вдалося сформувати уряд, кнесет довелося розпустити та призначити повторні вибори. Це стало прецедентом. Найкоротша каденція парламенту в історії держави. Вибори були неймовірно скандальними та брудними. Майже всі їх учасники будували свої програми на звинуваченнях опонентів і лякали виборців тим, що у разі перемоги суперника країну очікує крах. За попередніми даними, у Лікуд 28% голосів, у біло-блакитних 27%. І кожна сторона традиційно відразу заявила про свою перемогу. Ми, звичайно, зачекаємо остаточних результатів, але, здається, ми виконали нашу місію. І що не менш важливо, ми зробили це так, як планували. Ізраїлю потрібен сильний уряд, стабільний уряд, уряд сіоністів, який прихильний до Ізраїлю як національної держави для єврейського народу. Але остаточні відсотки вже не мають значення. Жодна із сторін, навіть із потенційними союзниками, не набирає достатньої кількості мандатів, щоб сформувати коаліцію. І ось тут переможцем цих виборів несподівано виявився Авігдор Ліберман, російськомовний виходець із Молдови, колишній міністр оборони. Його партія «Наш дім Ізраїль» отримає небагато депутатських місць, максимум 10. Але ці мандати раптом виявилися контрольним пакетом від коаліції. Без НДІ сформувати уряд зараз майже неможливо. У нас є лише одна можливість – створити широкий, стійкий уряд національної єдності. Ми говорили, що це необхідно робити тільки у важкій ситуації. Зараз вона в економіці та безпеці вкрай важка. Хто б не став прем'єром, навряд чи це сильно вплине на відносини з Україною. Її тут бачать за стратегічного партнера. Проблеми можуть бути технічними. Численні угоди, підписані двома останніми українськими президентами з Нетаньяху, поки що просто нікому ратифікувати. Новий кнесет зможе взятися до роботи не раніше, ніж за 2-3 місяці. Найближчим часом президент Ізраїлю Реувен Рівлін повинен вирішити, хто сформує коаліцію, чи таки буде національний уряд. Варіант, що країна піде на черговий рекорд, треті вибори протягом року теж не відкидають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.